Незаконными назвал действия руководства СИЗО в Одессе генпрокурор. Юрий Луценко возмущен жестоким избиением заключенных. Во время поездки в Днепр он отметил, прежде чем вызывать спецназ пенитенциарной службы, руководство СИЗО обязано было согласовать это с прокуратурой. Я ставлю питання про особисту відповідальність не тільки керівника спецназу, не тільки керівника колонії, вибачте, ізолятора, але і про долю всієї пенітенціарної служби. На жаль, вона малооплачувана, корумпована, нехтує законами і неефективна. Ми повинні кардинально реформувати пенітенціарну службу. Це означає більша зарплата, новий персонал і нове керівництво.